Гарячу телефонну лінію «Запитай у влади» сьогодні можна було назвати просто телефонною. За годину очікувань заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації підняв слухавку лише один раз. Тема дзвінка – підвищення комунальних платежів та відсутність коштів на їх оплату. Володимира Кальніченка ж більше запитували журналісти, в тому числі і нашого телеканалу. Чергова телефонна лінія «Запитай у влади» ажіотажу серед хмельничан не набула. Мабуть, громадяни отримали вичерпні відповіді тиждень тому, коли слухавку піднімав очільник області Михайло Загородній. Та ще й прийдешні пасхальні свята і підготовка до них людей цікавить більше. За годину очікувань телефонного дзвінка бажання поспілкуватись виявив тільки один мешканець міста. Гаряча вода становиться дуже дорогою, примірно, я почитав, 36 гривень за куб. А удовольствие, так вот у меня, я каждый день ругаюсь с директором теплокоммунэнерго. Он обещает, что будет по графику подаваться вода. В результате приходится пропускать, а это ведь деньги. Запитання у чоловіка зрозуміле та цікаве для кожного українця – це підняття тарифів на комунальні послуги, особливо на гарячу воду. Пенсійні виплати, які отримує від держави, не можуть покрити нарахувань від комунальників. На життя та ліки залишаються копійки. Оскільки я пенсіонер, і ще вдавалося інвалід другої групи, мені, як мінімум, ще потрібно з ростом лікарств. Я не можу навіть лічитися. Натомість медійників цікавили питання аграрної тематики. Чи сіють? Яка вартість хліба буде на полицях магазинів? Та чи впроваджує на території області подекуди нові та забуті види сільськогосподарських культур цьогорічньої весняно-посівної кампанії? Традиційні культури, які сьогодні є, значить, вони не, ну, десь пішло одної культури скорочення площі, другої збільшення площі, але вони всі мають сьогодні місце на території Хмельницької області. Масовості набирає у виробництві фасоля. Значить, є сьогодні зовнішній ринок, є потреба на зовнішньому ринку, значить, особливо, значить, на невеликих ділянках, це, будемо казати, приватного сектора, і фермери невеликі сьогодні йдуть на цю культуру. Всі ці подорожчання, починаючи від посівного матеріалу та закінчуючи ремонтними деталями до сільгосптехніки, впливають на всі підприємства та агрохолдинги. Великі та потужні компанії можуть впоратись із ростом цін, натомість малі фермерські господарства таких обігових коштів не мають, тому починають віддавати землю агрогігантам. На рік передають землю там на спільне співробітництво, значить, іншим компаніям, які можуть витягти. Та земля, яку сьогодні компанії ці десь, ну, будемо казати, не в змозі забрати всю, ми сьогодні рішаємо через райони, в районах з наших є, значить, сільгоспвиробників, які мають бажання взяти, хто 300 гектарів, хто півтисячі, хто тисячу, хто 2000 гектарів. Проте найголовніше, каже заступник, що землю все-таки обробили, і урожай очікується не менше, ніж минулого року.